Вперше на території Свято-Покровського кафедрального собору відбулась панахида за полеглими героями Небесної Сотні та героїв АТО ООС. Така ідея виникла у родин загиблих героїв російсько-української війни, які прагнули увіковічнити пам'ять про своїх синів та чоловіків, які віддали країні найдорожче – своє життя. До реалізації ідеї долучились представники Православної церкви України, волонтери та військовослужбовці, а встановив інсталяцію секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Він для мене дуже був важливий, тому що це як ти хочеш це зробити, а воно не виходить, бо ти хочеш зробити якнайкраще. Тому я вважаю, що це той мінімум, що ми мали зробити, і сьогодні ми хочемо зібрати самих сім'ї загиблих і також нашу Рівненщину, яка може приїхати помолитись. Ну, я думаю, це в кожному власному центрі має це бути, тому що саме вони віддали своє життя і за Україну. А ми, в свою чергу, маємо віддавати так само їм шану. Аби меморіал виглядав саме так, довелось докласти чимало зусиль, бо ж необхідно було зробити світлини кожного захисника в одному стилі. На дошці увіковічнено 130 фото героїв, які загинули на Майдані та в боях російсько-української війни. Багато людей, які будуть заходити до храму, можуть помолитися за душі спочилих захисників України. Для нас, як для родин, також важливо – це пам'ять про наших дітей, які, не шкодуючи себе, віддали саме найцінніше, що в них є – це життя заради майбутнього покоління. У перший четвер кожного місяця сотні рівнян приходитимуть сюди, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв молитвою. Адже доки українці пам'ятатимуть імена своїх героїв та цінності, за які загинули українські захисники, доти Україну не здолати. Олеся Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.